Вітаю, в ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. Сьогодні у цій студії маємо нагоду поставити декілька питань прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Вітаю вас, Володимир Борисович. Вітаю. Сьогодні у Вінниці проводили розширену нараду з медиками за широкого представництва регіонів України, держслужбовців, лікарів. Говорили про успіхи, про уроки першого року проведення реформи і про плани на майбутнє. От серед успіхів, в принципі, зрозуміло, 21 мільйон українців підписали договори із своїми лікарями. Це високий рівень довіри. І це відбулось доволі швидко. І так само швидко почали співпрацювати з Національною службою здоров'я. Такий рівень довіри, за рахунок чого, як ви думаєте, в медичній сфері виник? Адже завжди говорили про те, що в нас медична сфера, вона безкоштовна, а тому неякісна. На сьогодні треба сказати, що прориву в якості медицини не відбулося. Але для того, щоб він відбувся, треба робити необхідні зміни. І я визначив для свого уряду, для Міністерства охорони здоров'я, з командою Міністерства охорони здоров'я, що треба зробити для того, щоб система сама була змінена і стала більш якісною по відношенню до людей. Тут є декілька складових. Це освіта медична, це інфраструктура медична, її доступність і питання забезпечення ліками і нормальними заробітними платами лікарів. От по великому рахунку це ті завдання, які треба виконати. Ми почали реформувати цю систему, і ви знаєте, чуєте сьогодні багато різних там негативних відгуків, і вони є абсолютно зрозумілими для мене, тому що нічого кардинально поки що не змінилось і не могло змінити за такий короткий період часу. Але що ми зробили зараз? Ми почали змінювати первинну ланку от сімейних лікарів на первинному рівні. Це як поліклініки, да, центри первинної медико-санітарної допомоги. І сьогодні вже є результат. Результат який? Через ці контракти ми ж змінили систему фінансування охорони здоров'я. Як раніше фінансувалися? Фінансували. Є лікарня, от вона стоїть, да, написали там 100 коєк, от 100 коєк буде фінансувати, і все. Вони потрібні, половина цих 100 коєк? Пуста? Чи не потрібно? Ніхто нічого не знає. Більше того, платили не за людину конкретну, якій дали нормальну медичну послугу, а платили просто за ту ж саму койку, яка нічого не відчуває, ні болі, ні радості, нічого. І ми цю систему змінили. Фактично зараз на первинній ланці відбувається оплата за кожного пацієнта. Тобто, умовно кажучи, ви, я, ми обрали свого лікаря. Причому спокійно, ми можемо брати його в приватній клініці і можемо в муніципальній клініці. Значить, обрали його, і за це, за цей контракт, за вас, за те, що вона вас обслуговує, чи він цей лікар, ви отримує, він отримує кожен рік певну суму грошей. Щось схоже відбувалося раніше. Ми всі питали один одного, до якого лікаря краще піти. Тобто ми з'ясовували рівень довіри свого оточення, але кошти до цього лікаря потрапляли або в конверті, або конфетами. По-перше, не потрапляли дійсно від держави, ви праві. А по-друге, ніхто не мав права вільно вибрати лікаря. Зараз вільно вибирають лікаря. Більше того, ми впроваджуємо ряд таких. От вся реформа, яка відбувається, це система. Система кроків. Я сьогодні от на зустрічі з студентами медуніверситету сказав про те, що будь-які зміни, вони дуже, дуже важкі, і їх потрібно робити не зразу очевидний результат. От, наприклад, коли ми починаємо будувати дороги, да, і, наприклад, в Вінниці це можливо сказати. От подивіться, яка зараз сторона Хмельницького дорога, сторону Києва, сторону Умані там, і так далі, по області дороги. Ну, поки почали з'являтися перші 5-10 кілометрів доріг, ніхто не звертав увагу, ніби нічого не відбувається. Ну, а от вже 30, 40, 50, ага, що? Я ж пообіцяв, що будуть будуватись дороги. Але суть навіть не в тому. В тому, що якщо ми на початку будівельного сезону бачимо зламану дорогу, ну, погану дорогу, то до кінця будівельного сезону вона буде відремонтована, якщо ми правильно сформували систему. А якщо, наприклад, ми говоримо про нову українську школу, то від початку цієї реформи... Принцип такий самий. Так, да, але 12 років. Тому що дитина йде до нової української школи в перший клас, треба 12 років, щоб вона його закінчила. Те ж саме і в медицині. Тобто я вважаю, що за три роки від медицині буде нормальна абсолютно ситуація. А. Буде доступність медицини. Б. Буде зарплата, вища зарплата лікарів. В цьому році... От, ну, вже сьогодні можна про це казати. На первинній ланці. Я ж був на Карла Маркса в ПМСД.
де. От зустрічався з молодими лікарями. Лікарі отримували там не цілих 5 тисяч. Зараз через зміну системи почали отримувати 12. Вона тільки рік працює. Це молодий лікар, але вона вже отримує там трошки менше 500 доларів. Це дуже добрий початок. І це наш результат, це результат нашої роботи. Ну, якщо говорити по в цілому медицину, то зрозуміло, що ми запровадили безкоштовні ліки. Зараз доступні ліки. Теж нас критикували, що от не буде системи, вона неправильна, тому що вона така дуже антикорупційна. Да? І без, ну, на ній важко зловживати. І фактично сьогодні вже 30 мільйонів рецептів виписано для українських громадян. 30 мільйонів. Це люди в частині своїй, які відмовлялись від лікування, тому що не мали можливості, не мали грошей, але врешті-решт зараз отримали можливість доступу до безкоштовних ліків. А система враховує важкі захворювання, наприклад, онкологія? По онкології. Значить, ми в цьому році повністю забезпечили на 100% потреби дитячої онкології. Повністю. І вдвічі збільшили по дорослій онкології, вдвічі збільшили ліки, кількість ліків порівняно з минулим роком. І будемо йти далі, щоб надолужити це відставання. Тому що, в принципі, ну що вам сказати, якщо в країні не було останніх 7 років взагалі жодного вакцини для щеплення по календарю щеплень, ми зараз досягли того, що вперше за 7 років ми відновили це. Це все-таки дуже важкий процес, непростий. В наступному році, в липні місяці, і тут ключовим є прийняття бюджету України, ми будемо платити тепер з Національної служби здоров'я, яку створили. Це як каса така, да, медична. Туди потрапляють ці кошти з бюджету, і потім за кожного громадянина України платять за якість, да, відповідно. Ну, наприклад, з наступного року планується профінансувати вартість аналізів досліджень рентгенів. Да. Який механізм руху коштів? Це правильно, от ви сказали, і це теж дуже є важливо. Людина приходить в лікарню, каже, мені треба зробити рентген, УЗІ або здати аналізи. Їй кажуть, іди плати, значить, добровільні внески. Все, цього вже не буде. Чому? Тому що держава у особі Національної служби здоров'я заплатить конкретно за вас, за ваші аналізи. Але при одній умові, умова єдина. Підставою ваш... буде направлені лікарі? Правильно. Тобто сімейний лікар ваш має направити вас в лікарню, в лікарні вас мають обстежити, і за це заплатить держава. І це вже буде з 1 липня 2019 року. Окрім того, починаємо зараз займатися екстреною медициною. Тобто нам тут дуже важливо, щоб у нас почали, щоб у нас були в достатній кількості нормальні швидкі допомоги, нормальний персонал. А чому ми в першу чергу почали з реформи екстреної медицини? Здавалось би, логічно. Наймасовіша реформа – це все ж таки первинка, 85% звернень. Але не можна сказати, що ми щось почали робити, а щось ні. Ну це поступова робота. Ми почали робити, цього рік пройшов. Ми почали робити кардіоцентри, да, в всій країні. Зараз вже їх, ну, закуплено обладнання, 29 таких кардіоцентрів, да, які рятують тисячі і тисячі людям життя. Ми почали ремонтувати і відновлювати інфраструктуру. Там український Ахмадит в Києві, да, який був спустошений, я обіцяв його добудувати, добудував. Перинатальний центр Львівський, Волинський, Вінницька обласна лікарня Пирогова. Там люди лежали, я сьогодні зайшов, там 30, по-моєму, палат і 56 коєк. А в приміщенні там 17-го року було 9 палат і 50 коїв. Уявіть собі, в яких умовах люди лікувались. Більше того, на найновіших 13 операційних сьогодні на всю область в обласній лікарні зроблені найкращі столи, найкраще наркозне обладнання, дихальне і так далі, і так далі, і так далі. В тому числі і кардіоцентр. Тобто ми, от, якщо взяти Вінницю, ми запустили процес будівництва, завершення будівництва лікарні Пирогова. Фактично ми все здали, вона буде укомплектована сьогодні по найкращому рівні. В тому числі в місті сьогодні будуються лікарні, які друга швидка медична допомога лікарні. Теж там буде достатньо серйозний центр. В першій лікарні почали будувати новий, сучасний, ну суперкласний кардіоцентр зі Світовим банком. Тобто такі проекти інфраструктурні, вони дають можливості зробити єдину систему, і ця система має бути адекватна. Так відбувається у більшості міст України? Я можу сказати, що у Вінниці відбувається багато чого не так, як в більшості міст України. І в тому числі це тому, що я вважаю, що місцева влада, міський голова Сергій Маргунов, міська рада працює абсолютно за новими принципами, да, і працює на громаду. Я бачу, повірте мені, де б я не був,
але Вінниця завжди в моєму серці. Я знаю досконально процеси, ну, вже сьогодні плани. Вінниця широко обговорюють концепцію інтегрованого розвитку 2030. Це дуже добре, тому що ми вийшли на 2020. Тому класна команда. Класний досвід. Рецепт не такий вже і складний. Так, да, дуже нескладний, але це все зробити дуже важко. Я ж пам'ятаю, як все починалося там в 2006 році. Наскільки тут починати нам було важко. Завжди важко. Да, але ну, слухайте, люди нас підтримували. Це саме головне. От чому відмінність там вінницького успіху? Від того, що я змагаюся чи б'юсь за український успіх. Да, тому що в Вінниці люди обрали в 2006 році. Ми сформували єдину команду, монолітну, без інтриг, без чвар. Зміни на рівні одного міста без показати без і оцих, побачити оцих речей швидше можна, ніж по країні в цілому, мабуть, так? Відстань прийняття рішень. Да? Угу. Тобто не було такої розрозненості. Стратегія, план, правильні економічні інструменти і пішов процес. Ну, і зрозуміло, що воля має бути. В Києві трошки по-іншому ситуація. В Києві, знаєте, іноді відчуваєш себе, що ти одинокий, самотній. Тобто змінити щось що, із Києва в Дніпрі не так іноді просто. Іноді відчуваєш, що ти самотній просто. Да? Тобто є якесь коло однодумців, але це коло треба максимально розширювати, тому що масштаб задач набагато вищий. І тут є якби дуже багато різних питань. Хоча я хочу сказати, що знаєте, багато речей вдалося здвинути з місця. І починаючи від будівництва доріг, завершуючи там чи продовжуючи там децентралізацію, багатьма іншими сферами, там освіта, є зміни, але вони не такі швидкі, як би ми хотіли. Я теж, знаєте, іноді, ну, я завжди такий енергійний, мені потрібно рішення, прийняв, виконуєш і так далі. Ну і обтяжень дуже багато, да? Росіяни зі Сходу і в Криму. Це просто відволікає і економіку, і звісно, саме ціни, що в нас. А економіка України на сьогоднішній день багато чого компенсувала з того, що втратила в результаті окупації? Майже все компенсували з точки зору зростання. Але зрозуміло, ми тільки не компенсували свою територію. І найцінніше, що ми втрачаємо, це життя і здоров'я наших українських воїнів. Це якщо говорити про фундаментальне. А якщо говорити про економіку, то безумовно, що ми витрачаємо там тільки 5%, трошки більше ВВП на Збройні Сили України і на безпеку і оборону в цілому. Але також у нас обтяження є от борги. Я прийшов працювати в уряд, борги ще залишаються дуже і дуже високими. До 2014 року Україна запозичила державного боргу більше 50 мільярдів. Більше 50 мільярдів доларів. Це колосальне, це ще один бюджет країни. Це тільки я не пам'ятаю, щоб ми в рази якісніше жити почали. А я не знаю, ці кошти просто кудись діли. Да? Тобто вони кудись йшли в пісок, в повітря. Я взагалі не розумію, щоб 150 мільярдів доларів. І ми за ці кошти сьогодні сплачуємо кожен рік ще 5 мільярдів доларів відсотків обслуговування. В наступному році треба віддати 15 мільярдів доларів. Тобто я вважаю, що от непрофесійність, недолугість, навіть, я би сказав, навіть не те, що непрофесійність, а така, знаєте, безвідповідальність, скоріше всього. Як там? Та все, беремо, зараз от тут дамо там по 100 гривень людям, щоб вони за нас проголосували, а завтра буде завтра. От временщики. От так от відносились і дехто ще відноситься до держави. І тому ми маємо такі слабкості. Ми ніколи собі не дозволяли в Вінниці, ніколи, да, зневажати людей, перше. І по-друге, бути временщиками. От для нас є неприйнятно, да, для єдиної команди. І це, і як завжди говорю про те, що має бути відповідальна політика. От відповідальна політика в окремо взятому місті, в державі в цілому. Нам вдалося в місті, і в Україні може вдатись. Нам треба більше соратників, більше однодумців і більше підтримки людей. Все дасть. Необхідність чергового кредиту МВФ також викликана боргами, які ми маємо сплачувати. 100%. І підняття ціни на газ для нас. Що нам вдалося зробити? 11 кварталів підряд економіка зростає. 11 квартал. Що це означає? Це означає, що економіка почала підйом. В принципі, якщо подивитись окремо на економіку, на зростання і потреби держави, все нормально, ми збалансовані. Але якщо подивитись на оті борги, нам потрібна зовнішня підтримка, щоб по великому рахунку перекредитуватись.
перекредитуватись для того, щоб повертати борги. Тому що 19-й, 20-й, 21-й, 22-й роки – це пікові роки виплат. Грошей, які брали 8-й, 9-й, 10-й, 11-й, 12-й, 13-й роки. 23,5% з 1 листопада цього року на газ для населення – це максимальна скидка, вимагали більшого. Це максимум, що... Як довго йшли переговори? І взагалі, чи МВФ схильний до компромісів? Дивіться, оце зобов'язання, щоб ви розуміли. В 8-му році взяли на себе підвищити ціну до промисловості ще в 8-му році. Є ж меморандум підписаний конкретними підписами, і їх можна подивитися. Потім Україна що робила? Гроші брала, не виконувала. Гроші брала, не виконувала. І так багато речей накопичило, що нас ми почали дивитись вже, знаєте, як на тотальних брехунів. Просто от. І тоді ще був запас міцності, коли можна було брати і не віддавати. Тому що брали, наприклад, в 8-му з погашенням в 18-му на 10 років. Або в 9-му з погашенням в 19-му на 10 років. Тому от час і прийшов. Час прийшов віддавати борги. І зразу всі кредитори кажуть, окей, ви будете, хочете взяти ще, щоб повернути? Будь ласка, виконуйте ці зобов'язання. А зобов'язання були вирівняти до промисловості. До промисловості це 60% плюс. Я що, не розумію, наскільки важко українцям сьогодні платити? Я не знаю, скільки, як вінничанам сьогодні важко. Я розумію це. І тому рік і 3 місяці я взагалі все робив, щоб зняти питання з порядку денного. Просто зняти. Але це було неможливо. Да? Якщо пенсійний вік, коли його зафіксували 63 роки, я це питання зняв, мені вдалося тоді, да? Зробити неможливо. Щоб не підвищувати пенсійний, то питання газу мені не вдалося зняти з порядку. Але 23,5% це не 60. Правильно. Це також? І це, що все, що вдалося зробити, не 60, а 23. Угу. Я вважав це багато, але найкращим компромісом, який можливо було б просто досягти. Тут є два сценарії. Сценарій перший – не досягти з ними угоди. От не досягли ми з ними угоди. Значить, це буде означати, що… Ну, це сигнал не тільки для… Та це не сигнал, це дефолт. Що таке дефолт? От іноді людей запитують, ви за дефолт чи за підвищення? Я кажу, хай краще буде дефолт. Та ні в якому разі. Дефолт – це повне знецінення своїх доходів. Все, крапка. У людини сьогодні, умовно кажучи, зарплата, там, як у лікаря, 12 тисяч гривень. Це, умовно кажучи, там, трошки менше 500 доларів. Буде банкротство країни, це буде не 500 доларів, а буде 200. Або 100. Да? Що цього допустити? Щоб галопуюча інфляція була, що ми не пам'ятаємо, що було в 90-х роках, це допустити не можна. Угу. Зараз дуже важливо от в рамках цієї всієї співпраці ухвалення проєкту бюджету на 2019 рік. Ми підготували якісний бюджет, який передбачає проведення подальших всіх змін і в освіті, і в медицині, і в інфраструктурі, там дороги, там армія, до речі, підвищення заробітних. Субсидії закладено? Безумовно. Субсидії закладені. Уряд підтримує людей, які все ж таки не зможуть потягнути із своїм рівнем доходом нову ціну на газ. Це наше зобов'язання. Не просто. Я поставив дуже чітку задачу міністру соціальної політики і всім соціальним службам. Колеги, ми повинні допомогти кожному, хто цього потребує. І це важливо. Тому що якщо у людини немає грошей заплатити за опалення, умовно кажучи, то держава має за нього, персонально за нього заплатити. А всі інші будуть платити, в кого є гроші, хай будуть платити вищі ціни. Тут по-іншому не можна. Чи не привчаємо знову українців сподіватися на те, що хтось вирішить їх проблеми? З одного боку, зростають рівень заробітної плати, рівень пенсій, наскільки я пам'ятаю, на початку 2019 року знову зростуть військовослужбовцям, пенсіонерам. З іншого боку, широка система субсидій. Відповідальність самого українця не залишається поза його увагою? Чи не сподівається він знову перекласти всі свої проблеми на державу? Так вже було. Ні, я вважаю, що от питання соціального захисту чи справедливості соціальної – це дуже чутливе питання. Люди ж не платять, тому що у них є, а вони не платять. А не платять ті, в кого немає. Да? Тобто, якщо немає, держава за тебе заплатить. І це, я вважаю, що є і от певний процес справедливості. Але пенсії, так, ми почали проводити реформу пенсійну. Ну, дивіться, ми ж зняли оподаткування пенсії, якщо пам'ятаєте. Це теж було дуже важливе питання. Ми фактично перерахували пенсії відповідно до стажу і внесків. 1 січня ми передбачили підвищення, чергове підвищення пенсії військовослужбовців. Це десь 500 тисяч людей отримують вищі пенсії вже з 1 січня. З 1 березня ми проведемо масштабніший перерахунок пенсії для майже 12 мільйонів пенсіонерів в Україні. Це теж буде підвищення. Я розумію, пам'ятаю про людей, які, вибачте, але отримують 1400, там, 1500 пенсій. Це дуже важко.
за ці кошти жити. Але мені достався пенсійний фонд з діркою, господи, 160 мільярдів. 160 мільярдів гривень така діра в пенсійному фонді. Тобто, ну, там трошки менше половини, 40% дірки. І розраховуєте за рахунок боротьби із тіньовою зарплатою поповнити пенсійний фонд? В тому числі, це не тільки мені достався. Да, от у 2014 році нам досталась країна, яка 108 тисяч гривень на рахунку, уявіть собі. Дірка в пенсійному фонді, ну, падіння економіки 20% – це колосальні виклики. І зараз це все треба наложити. Але я бачу, як можливо вивести ситуацію. Я це бачу і розумію. Да? І розумію, як не допустити криз, як збільшити економічний ріст, як більше створити робочих місць, як створити нормальний економічний клімат. Все бачу і все розумію. Немає для мене питань, які би я не розумів. Єдине, в чому є проблема – це зламана державна система. Да? І мені, прем'єр-міністру, не вистачає інструментів для того, щоб проводити більш серйозно, більш динамічно, я би сказав, цю політику. А коли і в чому саме відбувся цей злам? Дуже багато центрів державного управління. Розмита відповідальність. Немає важелів впливу, наприклад, для реалізації певних завдань. Важко консолідувати для прийняття необхідних рішень. Дуже багато. Зарегульована система. От зарегульована катастрофічно. Тобто за будь-який чих ти маєш йти в парламент. Маєш йти в парламент, щоб таку букву там змінили на таку, або такий закон на такий. Це дуже важко. Тобто, фактично, Кабінет міністрів дуже затиснутий, і мало ми можемо приймати самих рішень. Це створено було не вчора, не позавчора. Це була створена так постійна система. І я вже сказав сьогодні теж на зустрічі з студентами, що, наприклад, у Вінницького міського голови в його юрисдикції в Вінниці повноважень більше, ніж у прем'єр-міністра в юрисдикції України. І це парадоксально. І я ж знаю там канадські моделі, французькі, німецькі. В принципі, один і той самий. Та, ну, мають бути наповнені повноваження. Дав обов'язок виконаний, дав доручення, проконтролюй. Я на одному з урядів, по-моєму, чи в парламенті сказав, розв'яжіть мені руки, я швидко наведу порядок. Ну, дійсно, насправді. Я вже там іноді, знаєте, своїми говорю, що ти маєш їхати на автомобілі, з якого зняли три колеса, відкрутили руль, і ти маєш його рухати там 120 км на годину. Ну, поки що ви їдете доволі успішно цим. Авто, ремонтуючи його мало по дорогі, не зупиняючись. Мало хто вірив, да, що ми зможемо пропрацювати більше 2 років. Але справа ж не в тому. Справа в тому, щоб досягти успіху. А успіх, він є зрозумілим. І отут важливо, щоб ми рухались далі. Вам вистачило повноважень вирішити питання, яке широко обговорювалось днями щодо теплопостачання в окремих містах України? Отже, ну, принаймні, росіяни отримали картинку, що в Україні холодно, не топлять і зимою просто жахи будуть. Я думаю, що в Україні більше порядку, ніж в Росії, при всіх нюансах. Хоча у них є у влади більше повноважень, ніж української влади, це правда. Ну, тим і відрізняється демократія в Україні від ручного керування, якщо не. Я би сказав, автократії, да, в Росії. В чому прояв демократії? Да? От наближаються вибори, а ми досі не знаємо, хто може виграти вибори. Да? Тобто це мова йде про те, що це демократичний процес. Тобто люди мають право, да? І це дуже важливо. Тому, доки вони не проголосують, ми не отримаємо результат. А в Росії все завгідь зрозуміло, хто буде і так далі. Якщо хтось це може назвати стабільністю, я так не вважаю. Ми, здається, там стабільніше мерзнуть, але це таке. Да. І, ні, ви знаєте, от теж. Це просто, я можу сказати, що просто вольовими рішеннями це відновили. Якби були інструменти, наприклад, там розпорядження прем'єр-міністра, там, яке обов'язково підлягає виконанню, такого ж немає механізму. Да? Або там, якщо міська рада там 2-3 рази не прийняла рішення з цього приводу, якісь інші механізми захистити людей, а потім таких механізмів теж немає. І це треба все розробляти. Тому це тільки були дуже чіткі дії там в координації з мерами, зі всіма, там, Кіровоград. А чому склалася така ситуація? 95 чи більше навіть відсотків міст України почали опалювальний сезон з 5 жовтня. Ну, я запускав місто більше 10 разів, по-моєму, да, і вже декілька років країну.
Дивіться, газ ми накопичили. І Києву допомагало запустити. 100%. Газ ми забезпечили, вугілля ми забезпечили. Це те, що належить до нашої компетенції. Угу. Ну я ж не можу запустити котельню в якомусь окремому взятому місті. Або послати... Можливо, в одному-двох люди, зможете, але ж по всій країні. Щоб вони повипускали повітря. Це має бути робити місцева влада. Тобто я вважаю, що це суто їхній прокол. Або не передбачили якісь виникнення проблем, або не дотиснули вирішення якихось проблем, або не звертали увагу на ці проблеми і дотягнули вже до краю. Тобто отримувати додаткові фінанси до бюджету в результаті децентралізації готові, а брати на себе обов'язки не завжди. Колосальні. Я би так не сказав. Знаєте, там є і державні ТЕЦ, які теж неправильно себе повели. Тобто такий от, ну, комплекс. Ну, розрулили. Там найкричущий це випадок в цьому, в Смілі, невелике місто в Черкаській області. Ну, це просто, мені здається, що, як правильно підібрати слова, ну, просто керівники неадекватні, я би сказав, на мій погляд. Я можу помилятися, але поставити, замерзати місто в сезон, да? Ви щось чули там про Смілу? Ну, в минулому році та ж сама була проблема. Помогли їм, запустили. Ну, є рік, ви вирішите всі проблеми. Ні, підіть до суду, ні, там, укладіть договір реструктуризації. Закон же це передбачає. Уряд прийняв рішення про початок опалювального сезону, про заходи, 5 жовтня. Ну, все, колеги, ну, які проблеми? Ні, дотягнули, затягнули, людей заморозили, а потім кричать, що це не ми винні, це там уряд, або там ще хтось і так далі. Ну, це ж не серйозно. А механізм відповідальності людей передбачений? Жовтня. Ні, от тому і проблема, ні. Він би знав, що за те, що він це доведе, і в нього буде там серйозне жорстке покарання, вплоть до кримінального, то вони б робили зовсім по-іншому. Без відповідальності. Володимир Борисович, ви сказали про те, що міжнародні фінансові інституції довгий час розраховували і розцінювали вже останнім часом Україну і українську владу як таку, що гроші візьме, але віддавати, мабуть, не збирається, чи це буде дуже довгий процес. І, слава Богу, ситуацію змінити вдалося. І є довіра. Але в плані боротьби з корупцією, чи ми можемо сьогодні говорити, що так само ми отримали більший кредит довіри від міжнародних фінансових інституцій, адже це, ну, не менш вагоме питання для них, ніж питання газу чи пенсійного віку. Дуже правильне запитання. Питання довіри є ключовим. І не тільки з міжнародними партнерами. Я вважаю, питання довіри всередині країни є самим ключовим. І тут питання корупції дійсно впливає дуже негативно на відношення всередині суспільства. Я вважаю, що певний прогрес в боротьбі відбувся. Але чи сказати, що він є незворотнім, я сказати так не можу. Якщо, наприклад, як я можу боротися з корупцією як прем'єр-міністр? Абсолютно обмежені можливості. Да? Я не слідчі органи і так далі. Але забирати основи корупції отут можливо. Я приведу декілька прикладів. Наприклад, система державних закупівель «Прозора». Одна з самих антикорупційних, там, 300-400 мільярдів гривень проходять через неї. Раніше вони проходили просто, ну, на паперах, закрито, ніхто нічого не знав. Це міцний антикорупційний крок. Міцний. Ми його запустили і вибили звідти корупцію. Повернення ПДВ. Це був самий важкий корупційний податок. Але був самий чіткий антикорупційний наш крок, коли ми зруйнували ту корупційну систему і побудували нову електронну. Це друга позиція. І таких речей, навіть та на ринку газу оборудки були просто такі. Так, але я вважаю, що на оцих всіх монополіях треба більше заглиблюватись туди, тому що Я не можу з певністю сказати, що там порядок, там чистота і так далі. От за Прозора можу сказати, там 99% вважаю, що чистота. Там за ПДВ вважаю, що чистота там 99%. Дуже багато речей, я вважаю, що зловживань схем різноманітних, які ми вбиваємо, да, в митниці. Да. В митниці є цілі клани вже, які просто зрощені з багатьма правоохоронними структурами. І там вони якби працюють. І вони достатньо, ну я хочу сказати, ну, мільярдами крутили. Да? І ми постійно б'ємо по ним. І ми розуміємо, що вони ці мільярди потім розвертають і б'ють по нам.
Це теж якби така серйозна боротьба. Реформа державної служби, та ж сама децентралізація. Ми з центру кошти централізовані передали на місця. Це теж міцний крок до знищення підвалин для корупції. Але важливо, щоб з'явився антикорупційний суд незалежний. Ви знаєте мою жорстку позицію щодо цього приводу. Важливо, щоб були вироки корупціонерам, щоб не ганялись за псевдотипу злочинцями, а щоб реальних там, да, таких, ну, якби серйозних, про які говорить ця країна, могли десь, так би мовити, припаркувати. Тобто ви не прихильник окремих гучних затримань, а високопосадовців? Я проти, дивіться, я проти вибіркового правосуддя, це я можу одразу вам сказати. Да? Я проти того, що не шукають злочинця, ніяк, не так, не присікають злочин і карають за злочин, а визначають спочатку жертву, потім придумують злочин, і потім починають її, наказувати. Оце от показовість. Прикрадка сталінських часів, була б людина, а стаття знайдеться. Ця показуха, вона підриває, вона реально підриває довіру до всієї системи. Тому тут важливо, оця ця, щоб антикорупційна інфраструктура почала дуже серйозно працювати і повертати кредит довіри громадян. У України... Вона, до речі, незалежна, ви розумієте. Да? Тобто від уряду вона незалежна абсолютно. В Україні є всі шанси нарешті забезпечити видобуток власного газу на тому рівні, аби його вистачало? 100%. От дивіться, у нас ми маємо другий і третій по розміру. Різні просто агенції по-різному оцінюють. Другий або третій рівень запасів газу в Європі. Уявляєте, який це масштаб? Тобто ми реально газова країна. І країна, яка володіє покладами газу. Але ми все життя, згадайте, ми купуємо газ, то в Росії купували, тепер в Європі. У мене питання, а чому ми не розвідували власні копалини? Мабуть, зберігали для нащадків, як Сполучені Штати. Та ні, ну я вважаю, що це капітальна корупція просто. Тобто українські свердловини віддавали своїм, консервували, знищували, щоб зменшувати добування газу. А заключали контракти на постачання газу, і на них, на цих контрактах, заробляли, я вважаю, там сотні мільйонів, а можливо і мільярди. От і все. От вся відповідь дуже проста. Да? Тобто просто зловживали цією всією історією. Врешті-решт прийшли до чого? Да? Спочатку морфлот Російської Федерації в Криму, ну, там Харківські угоди, потім вже слабкість України і анексія, і втручання в нашу територіальну цілісність. Все. Тому я взяв курс на зовсім іншу історію. Це розконсервувати все і розпочати видобувати газ. І тут можу сказати, що і парламент дуже багато зробив дерегуляційних речей, і правильних, і зниження податків в цій сфері, і так далі. Скільки Україні в рік потрібно газу, власного видобутку? 32 мільярда, я думаю, що було би достатньо. А сьогодні добуваємо? 20. В тому ж і питання, чому ж нам нав'язують вирівнювання ціни. Угу. Тому що вам треба 33? У вас є тільки 20, причому 20 державних тільки 15, а ще приватного 5, да, приватний газ, який добувається, тобто в сумі 20. Але ви маєте ще 13 докупити. 13 докупити. Це означає, що ви маєте купити його за валюту за кордоном. І все. І коли говорять про те, що український газ українським людям, ніхто не розділяє український газ, не український. Просто. Да, от тут склянка води, навіть якщо з двох бутилок ми нальємо, то буде одна і та ж суміш. Тобто ціна має бути вирівняна з промисловістю. Тоді це буде єдина ціна в Україні, ніхто на цьому не буде зловживати. Тоді всі трейдери будуть розвивати краще добичу газу, і тоді всі будуть зацікавлені продавати його всередині країни. От в чому якби. І моє завдання – от зробити, щоб Україна була енергонезалежною, самостійною. Паралельно ми запускаємо в наступному році, це передбачено в бюджеті, Державний фонд енергоефективності. Я думаю, що це будуть мільярди, які ми... Це значно будуть мільярди, да? Тому що там європейські кошти Європейської комісії, там кошти німецького уряду, 50 мільйонів євро дала Європейська комісія, 20 мільйонів євро Німеччина, плюс 2 мільярда гривень ми даємо. Плюс це буде співфінансування з місцевими бюджетами. Там, я думаю, що 20 мільярдів це може бути. Там 15-20 мільярдів це може бути ресурс. Куди? В СББ, утеплення, заміна там теплотрас і так далі. Це все може бути дуже гарним інструментом, щоб ми зменшували
добичу. Тепер, що стосується результату, я вважаю, що в 25-му році, якщо правильно все буде працювати, от я чому говорю, що складно, да? Ти б'єшся за це, але завжди хтось знаходиться, хто починає тебе блокувати. От я вважаю, я бачу, яким чином до 2025 року можливо забезпечити 32-33 мільярда добичі українського газу. При тому, що до того часу ми будемо зменшувати споживання. Тобто це означає, що ми можемо вийти на самодостатність і просто встановити реальні і менші ціни в Україні, і вони вже будуть постійними, а не так, як тут можуть казати, особливо там популісти. Да? Що от ми зараз змінимо ціни, треба їх знищити, знизити і так далі. Ну, я перший, хто зацікавлений знизити ціну на газ. Але я не можу цього зробити, тому що я затиснутий міжнародними зобов'язаннями. Якщо я затиснутий міжнародними зобов'язаннями, ситуація така. Вони кажуть, окей, ви понижаєте? Понижаєте. Ви не виконуєте свої умови, ми з вами перестаємо працювати. Ми з вами постійно працювати, вам немає де взяти гроші, щоб віддати, які ви взяли там 10 років назад. І це замкнуте коло. Його можна розірвати тільки одним шляхом. Це сильна економіка, внутрішня економіка держави. Сильна. І це можливо. Земля як ресурс, який відсоток складає в економіці, в можливостях української економіки? Ну, давайте я скажу про агропромисловий комплекс в цілому, не тільки земля. Землю важко сьогодні оцінити. Значить, все те, що ми робимо, все, що виробляємо для кінцевого споживання в Україні, послуги там і товари, це приблизно п'ята частина. Тобто, ну, 17% ВВП формується саме з агропромислового комплексу. Це великий відсоток. Ну, великий. І дуже гарні технології зараз впроваджуються, і хороший урожай. Вже зараз зібрали 65 мільйонів тонн зернових. А минулому році було майже 62 мільйони тонн, тобто ріст йде. Але дуже важливо, щоб ми не продавали там пшеницю, ячмінь і так далі, щоб ми продавали вироблену продукцію з цього. І тут є над чим працювати. Ми, в принципі, є дієві урядові програми підтримки фермерства українського. Вони справді діють, але чи тільки завдяки них зможе з'явитися ефективне виробництво продукту? В цілому ми вже надали підтримку 6 тисячам агропромислових підприємств, половина з яких це фермерство. Ну, 2800 – це фермерство. Далі, 104 тисячі домогосподарств ми ж даємо зараз підтримку на кожне теля, це 2,5 тисячі гривень. 104 тисячі домогосподарств вже почали утримувати, значить, худобу і отримувати державну компенсацію. Нові фабрики, нові ферми, це все починає будуватися. Більше того, ми підтримуємо сільхозмашинобудування. Купив українську техніку, отримай 25% назад повернення за те, що ти купив українську техніку. Не білоруську, ні якусь іншу, а українську, будь ласка. Якщо ти фермер, теж саме купив, але отримуєш не 25, а 40. Я вважаю, у українського промисловця є замовлення, у українського фермера, ну, є можливості для розвитку. Це поглиблення переробки, розумієте? Да? Тобто ми купуємо не те, що зроблено чужими руками, а українськими руками. І тоді ми тут стимулюємо і компенсуємо. Треба більше підтримки фермерам. Я вважаю, що фермери – це величезне наше потенціал і майбутнє. І в цьому році не так вдало спрацювала програма, на мій погляд, на підтримку фермерів. А от в наступному році, я вважаю, що ми вдосконалимо певні механізми, будемо давати підтримку на гектар, і все стане на свої місця. А закріплення землею конституційно за фермерами, наскільки це дієвий механізм, чого? Дивіться, я проти того, щоб ми бездумно продавали українську землю. Я поясню, чому. Більше 30% запасів чорноземів світу. Але ви за ринок землі. Я за ринок землі, але я хочу, щоб цим ринком, щоб цією землею володіли українці. І я хочу, щоб ними володіли фермери або ті люди, які обробляють цю землю, а не ті, хто зараз її скуплює. Тобто буде діяти пряма заборона на придбання землі іноземцями? Я вважаю, що українець українцю може продати землю. Українець може працювати на цій землі. Українець може віддати її в оренду, будь ласка. Але володіти, щоб іноземець володів? Ні. Я вважаю, що це здача національних інтересів. Я вважаю, що так не можна робити. Це моя позиція, я про неї говорю. В принципі, багато міжнародних колег зі мною згодні. Але ринок землі і продаж землі, наскільки це вагомий економічний ресурс, ну, і як швидко його можна запустити? Це колосальний ресурс, який треба запускати, але я наголошую... Чи готовий власник землі розпоряджатися цим ресурсом? Всі власники готові. Всі власники готові. В суспільстві от є така думка, що не треба. Але власники, ті, от, які володіють землею, звісно, готові. От це як у вас є квартира, і ви не можете її продати. Я розумію, що це нерухоме майно, але не настільки ж. Ні, ну воно виникло саме настільки. Але я наголошую на тому, що українською землею має володіти перший українець,
по-друге, аграрій, який буде її обробляти, доглядати і так далі. І один одному вони можуть її продавати. А цивільний ринок, він сам встановить свої правила, чи все ж таки державний нагляд потрібен? Нагляд потрібен однозначно, але встановить правила ціни – це 100% сам, самостійно. Чи вистачає сьогодні державного нагляду, ну, принаймні, там, в утриманні цін чи регулюванні цін на продукти першої необхідності в Україні? Ми не регулюємо взагалі ціни, взагалі не регулюємо. В принципі, пам'ятаєте, коли ми їх регулювали? Ну, держава їх регулювала, що були ціни стояли? Ціни, ні, вони зростали ціни так само. Ціни постійно зростають. Оце обмеження ціни – це завжди, ну, там, умовно кажучи, там, склянка води коштує там, я умовно кажу, 1 гривню. Коштує 1 гривню. А держава говорить, ти продавай її по 80 копійок. Їх ніхто не буде продавати. Ніхто. Значить, вона, ну, просто зникне. Вона зникне з прилавків просто і все. Або, ми отримуємо дефіцит або, склянок води в Україні. Або вона буде названа не склянка, а якось по-іншому, і буде продаватись за 1.20 гривні. Розумієте? Це все, ну, це всі регулювання, вони є неефективними, тому що їх обходять, прикриваються, потім чиновники на цьому ще заробляють. Тому державне регулювання цін, я в нього просто не вірю, в його ефективність взагалі. І його там вводити і регулювання, ну, я не вірю, що воно може бути дієвим. Хоча от там популісти, там, от ми зараз ведемо і там ми зараз там наведемо порядок. Ну так вводьте вже, наводьте, покажіть, як це робиться. Але я вважаю, знаєте, я ж завжди був реалістом. Мені завжди приємно про це говорити в Вінниці, тому що люди знають, якщо я говорю, це не пусті слова. Це те, що мої глибокі переконання і те, що, в що я вірю. І те, що я знаю. Да? А не те, що я там хотів би комусь сподобатися і сказати щось цікаве. За браком часу, останнє питання, Володимир Борисович, чому так важливо прийняти державний бюджет вчасно? Раніше приймали державний бюджет, ухвалювали і під ялинку. Нічого, країна жила. Чим раніше, тим краще з точки зору стабільності і прогнозованості входження в бюджет. Тому що сам бюджет прийнятий, потім треба прийняти багато програм до 1 січня, щоб вони почали діяти з 1 січня. Ну, наприклад, там, перерахунок пенсії з 1 січня. Да? Ми вже маємо його робити після затвердженого бюджету. Тому що там кошти передбачені саме там, на ці цілі. А дуже важливо для стабільності. От я наголошую, що я зробив все, як уряд і наш уряд зробив все для того, щоб в 2019 році була стабільність і збалансованість і розбудова подальше. Наголошуємо, там буде фінансуватися армія і підвищення зарплати в армії. Мінімальна зарплата буде не менше 10 тисяч, в цьому році 7. Буде фінансуватися освіта і будівництво нових об'єктів, нова українська школа, і профтехосвіта. Буде фінансуватись охорона здоров'я, екстрена медицина, доступні ліки. Будівництво кардіоцентрів, фінансування там аналізів, про які ми сказали сьогодні, там і так далі. Буде забезпечено економічне зростання, буде фонд, державний фонд енергоефективності, будуть будуватися дороги, буде далі проводитися децентралізація, яка отримує на 41 мільярд більше, ніж в цьому році. Тобто це комплекс речей. Да, буде зніматися українське кіно. Да, якісне українське кіно, яке стає більш помітним. От я вважаю, знаєте, от, слава Богу, що наша вся кіноіндустрія цим займається, але я вважаю, що правильна державна політика, яку ми запровадили, вона дала суперкласний ефект. Там 18 прем'єр, по-моєму, в цьому році, 72 ще знаходяться в роботі. А 78... Такого ніколи не було в Україні. При всіх можливостях... Уявіть, які були можливості тоді, коли не було війни. Я взагалі, ну, колосальний, я би зробив в 100 разів більше. І ще трошки би повноважені взагалі. Можу сказати, що це все дуже залежить від бюджету. І зараз дуже відповідальна місія самого парламенту. Або стабільність, або, не дай Бог, дестабілізація. Тому прийняття бюджету гарантує стабільність в 2019 році, який буде насичений політичною турбуленцією, а популізмом, якимось там критиканством і так далі, і так далі. Але моє завдання, от в мене є 3 завдання на 2019 рік. На перше. Це забезпечити стабільність і економічне зростання, забезпечити проведення подальших змін, реформ в позитивному плані. Два. І третє завдання – це провести країну через демократичні вибори. Оце три. От, напевно, три базових позиції, на яких можливо зупинятися. Тому питання прийняття бюджету має ключове значення. Володимир Борисович, мені залишається лише побажати вам успіху у виконанні цих завдань 2019 року, тому що в мене є таке відчуття, що від їх виконання, від успіху уряду залежить успіх країни в цілому і кожного окремо взятого її громадянина. Я з вами згоден, що цей от історичний час, він є один з самих, на мій погляд, зараз відповідальних так, періодів, коли саме головне не скотитись в прірву, а йти далі вперед. І шанси йти далі є дуже серйозні.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам, шановні глядачі. Залишайтеся разом із телеканалом «Віта» і надальше. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.